У реабілітаційному центрі для тварин в місті Василівка мешкає понад 70 великих хижаків. Цифра приблизна, бо деякі на тимчасовому утриманні. Наприклад, ці молоді леви скоро відправляться на історичну батьківщину в Африку. А сам домашній зоопарк поповнився новими мешканцями. Амурські тигри Онікс та Акіра і берберійський лев Нео з'явилися на світ місяць тому із різницею у кілька днів. Із невідомих причин батьки від них відмовилися. Тож опікуватися малюками взявся власник центру із дружиною. Із цими трьома їм довелося наповну відчути себе батьками немовлят. Перші дні – це, звичайно, дуже важко. У такому віці вони ще не можуть самі навіть сходити в туалет. Тому доводилося кожні 3-4 години ставати, гріти їм суху суміш, годувати, потім масажувати животики. Перший тиждень для них був дуже важкий, і для нас так само. Зараз тварини адаптувалися до корму та добре почуваються. Вони постійно перебувають у теплі та подалі від бруду і пилу. Як дбайливий тато, Олександр оберігає малюків від усього, що може їм зашкодити, та поки що не підпускає до них відвідувачів. Діти не отримали від мами абсолютно ніякого імунітету, тому їм загрожують найменші бактерії та агресивне зовнішнє середовище. Тож, доки ми не зробимо щеплення, ці малюки на вулицю не потраплять. Зараз малюки живуть у невеличкій корзині. Тут для них достатньо затишно, а згодом, так само втрьох, переїдуть у спільний вольєр. Уже закладаються нами нові проекти з будівництва великих павільйонів. Там буде природне покриття, земля, будуть укриття з каменів, коренів дерев та водойми. Через півтора місяці невинні кошенята почнуть перетворюватися на справжніх хижаків і перейдуть на м'ясний раціон. Наразі жителі зоопарку споживають 276 кілограмів м'яса на день. Тож тут завжди раді допомозі і радо чекають відвідувачів.